Допоможіть врятувати життя дворічного Максима Рябченка із Дніпра. У хлопчика страшний діагноз, гепатобластома, рак печінки. Нині дитина проходить виснажливі курси хіміотерапії, але грошей у родини для продовження лікування вже майже не залишилося. Батьки будуть вдячні за кожну копійчину допомоги. Не залишайтеся байдужими. Реквізити на ваших екранах та на сайті 9 каналу.